Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». На Тернопільщині розпочався регіональний тиждень імунізації. Сьогодні в нашій програмі ми говоримо про рівень захворюваності на інфекційні хвороби саме на Тернопільщині та як захистити себе та своїх близьких від них. В наших гостях Марія Павєлєва, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного центру МОЗ України. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Отже, поясніть зміст та розкажіть більше про цей регіональний тиждень імунізації. Це, скажімо так, ідея Центру громадського здоров'я. Вони вирішили, що треба провести взагалі такий тиждень, регіональний тиждень імунізації. Ну і розпочали ми його вчора з прес-клубу, враховуючи те, що вчора, якраз 24 жовтня, відмічався Всесвітній день поліомієліту. А наскільки ми знаємо, що захворюваність, зниження захворюваності на поліомієліт на 99% – це завдяки все ж таки введенню імунізації, завдяки проведенню щеплень проти поліомієліту ми досягли певного результату. Відповідно, на наступному тижні ще планують проводити, скажімо, такі певні дні, можливо, в дитячій поліклініці або, скажімо, міська дитяча лікарня, вона має поліклінічне відділення, відповідно, там ми плануємо все ж таки і є кабінет профілактичних щеплень, будемо заохочувати, розпитувати батьків, їхню точку зору, як вони відносяться до щеплень і взагалі. Ну і, можливо, це центр громадського здоров'я, він буде ще випускати якісь брошурки з закликами відповідно до імунізації. Це стосується більше все ж таки батьків, тому що, незважаючи ні на що, календар профілактичних щеплень, який є і користуємося ми в Україні, починають щеплення з дитячого населення. Хоча також треба задуматися над тим, що ми думаємо завжди про дітей, а забуваємо про доросле населення, враховуючи те, що доросле населення теж має кожних 10 років проводити імунізацію проти дифтерії правця. І на сьогодні це є актуально, враховуючи те, що ми чуємо інформацію про реєстрацію випадків дифтерії, які є вже і в Закарпатській області, і, зокрема, Київ вчора передав, що в них захворіла дитина, є лабораторне підтвердження. Ну і правець, який також час від часу не дає про себе забути. Цей тиждень, він вперше запроваджений? Ні, взагалі тижні імунізації, вони існують щороку і проводяться щороку. В квітні місяці такі тижні, ми потім звітуємося за них, проводяться вони на всіх територіях наших адміністративних в лікувальних закладах, збираються якісь там прес-клуби, збираються, скажімо, можливо, є зустрічі з батьками, де більше розказують і інформують батьків про наслідки, які можна отримати після перенесеного захворювання і які є переваги імунопрофілактики. Тобто вони є завжди, а, скажімо так, це такий регіональний тиждень, ну, ми подивимося, який буде ефект від того, і якщо ми побачимо результативність, можливо, ми запровадимо такий регіональний тиждень, мабуть, і щорічно. Розкажіть, який рівень захворюваності на інфекційні хвороби на Тернопільщині? Епідемічна ситуація щодо інфекційної захворюваності, вона розцінюється як нестійка, враховуючи те, що інфекційні захворювання реєструються спалахи, багато в нас спалахів є. Які саме захворювання спалахами? Ми можемо сказати, що в цьому році в нас зареєстровано було 35 спалахів кору. Зараз останні спалахи, які це реєструвалися, це стосується гострих кишкових інфекцій. Відповідно, це були спалахи, пов'язані, скажімо так, з перебуванням людей там або в закладах громадського харчування. І, відповідно, є і в побуті спалахи, тобто є різні. Що стосується, наприклад, ми говоримо сьогодні про інфекційні хвороби, які можна коригувати засобами імунопрофілактики, тобто їх можна захиститися від них завдяки проведенню щеплень. То на сьогоднішній день ми можемо сказати, що, звичайно, у нас реєструються поодиничні випадки. Це краснуха, епідемічний паротит,
дифтерія, ну, тобто підозри у нас і в минулому році були, а випадків офіційно, які були зареєстровані, лабораторно підтверджені, не були. Правець також у нас в попередні роки вже не реєструвалися випадки, а зараз от є свіжий випадок, це дитина, є підозра на правець, тобто такі інфекційні захворювання. Звичайно, найбільше це в нас реєструвався кір, тому що ми знаємо, що він з 2017 року, найбільший пік поки що ми досягли у 2019 році. У нас пішло таке наростання захворюваності, і за 9 місяців у нас зареєстровано 3884 випадки, тобто за 9 місяців ми перевершили кількість захворілих, ніж попередній 2018 рік. І хочу сказати, що ну, було тимчасове таке затишшя, тобто декілька тижнів не реєструвалися взагалі випадки кору. Зараз у нас є поодиничні випадки. Тобто і вчора один випадок, позавчора один випадок. Тобто ну, захворюваність поки що є в одиничних випадках, але тим не менше продовжує реєструватися. Також зафіксовано, що двоє людей померло від лептоспірозу. Стосовно лептоспірозу, звичайно, це інфекційне захворювання, яке, скажімо так, реєструється у нас щорічно. Відповідно, просто кількість випадків може коливатися там і від 5 до 18. В цьому році дійсно в нас вже зареєстровано 15 випадків лептоспірозу. Показники наші завжди перевищують середньодержавні, ну, мабуть, у нас є така екзотична територія, де у нас реєструються ці випадки. Випадки в нас реєструються і в місті Тернополі, і в районах області. Звичайно, дуже сумно, але тим не менше в цьому році два випадки дійсно завершились летально. Хто переносить, хто є збудником цієї інфекції? Ну, збудник – це є лептоспіра, а в основному передається вона через мишовидних гризунів. Мишовидні гризуни – це у нас найбільший вид савців, який у нас є. І, відповідно, найбільша чисельність їх зазвичай це навесні і восени. Тобто ця миша має вкусити людину? Чи не обов'язково? Ну, вона не обов'язково може вкусити, хоча, звичайно, ми при укусах, зокрема при покусах мишовидними гризунами, з метою попередження захворюваності, виникнення цього захворюваності, ми обов'язково, якщо в нас є такі факти зафіксовані, ми через 2 тижні після укусу проводимо дослідження крові цієї людини, яка постраждала, з метою того, щоб подивитися, чи наявні лептоспіри, чи немає. Тобто таке йде певне медичне спостереження за цими особами. Зазвичай, якщо провести епіданамнез цих всіх випадків, ми говоримо про те, що хворі заражаються при догляді за сільськогосподарськими тваринами. Ну, відповідно, якщо ми знаємо, є сільськогосподарські тварини, ну, зазвичай і там є мишовидні гризуни. І, відповідно, люди не заперечують наявність мишовидних гризунів. Ну, крім того, яким чином воно може потрапити в організм людини через пошкоджені шкірні покриви. Тобто навіть малесенькі мікротравми і мікротріщини, які є, наприклад, в людини, навіть через тріщини слизових оболонок. Колись у нас був такий випадок, що коли хворий купався у водоймі, то при заглотуванні води він, відповідно, заразився на лептоспіроз. Чи є, можливо, сезон, пора року, коли найчастіше можна заразитися? Звичайно, це літньо-осіння сезонність, якраз вона характерна. І ми відмічаємо, що у вересні місяці була така активність, тому що там тільки за один місяць, мабуть, 5 випадків було захворювання на лептоспіроз. Ну, звичайно, рік на рік неподібний. В минулому році за цілий рік у нас було 18 випадків. Зараз ми бачимо, що у нас тільки за 9 місяців є 15. Ну, будемо бачити, яка ситуація в подальшому. Звичайно, для боротьби, скажімо, з мишовидними гризунами повинна проводитись дератизація.
Дератизація, зазвичай ми говоримо про все ж таки про дератизацію, яка має бути, це осіння і весняна, суцільні дератизації мова йде. Дератизація – це? Це знищення мошовидних гризунів. Тобто знищення мошовидних гризунів, воно може бути як хімічним, так і механічним способом, тобто різні способи. Але як людині вберегтись від цього захворювання? Можливо, вакцинація? От, ну, ті, на сьогоднішній день, скажімо так, в Україні мова йшла колись про те, що треба створити вакцину. В свій час, мабуть, і були якісь вакцини, створювалися, але на сьогоднішній день лептоспіроз не відноситься до керованих інфекцій і, відповідно, вакцини в Україні, як такої, яка би могла захистити, на сьогоднішній день, на жаль, немає. Ну, це ж не всі групами ризику, скажімо, не всі люди хворіють на лептоспіроз. Групами ризику зазвичай є безпосередньо, ну, люди в сільській місцевості, тобто люди, які мають сільське господарство, які мають і мишовидні гризуни, і відповідно таким чином можуть заразитися, тому що якщо є тварини, то зазвичай там ми знаємо, що дуже багато є і мишовидних гризунів. Це, мабуть, питання стоїть про те, що яким чином боротися з мишовидними гризунами безпосередньо в своїх домоволодіннях людям. Відповідно, люди і капкани ставлять. Ну, є ще така можливість, що можна завести кота, такого природнього, скажімо, природню особу, яка би могла боротися і знищувати ці мишовидні гризуни. Ми розуміємо, що є інфекційні захворювання, які мають свою циклічність, і вони є прогнозованими. Чи прогнозується підвищення, суттєвий ріст захворюваності на певні хвороби на Тернопільщині найближчим часом? Звичайно, мова зараз йде за гострі респіраторні вірусні інфекції, в зв'язку з тим, що в нас розпочався сезон грипу і гострих респіраторних інфекцій вже 31 вересня. Відповідно, що для нього характерно, що ми очікуємо, що в кінці грудня у нас, скажімо так, буде ріст захворюваності. Так, відповідно, прогнозуємо. Завжди характерно для гострих респіраторних вірусних інфекцій грипу дві хвилі. Відповідно, десь в кінці року і другу очікуємо вже на наступний рік. Це, мабуть, або кінець січня, лютий місяць. Зараз ситуація така, що захворюваність за минулий 42-й тиждень, вона знизилася в порівнянні до 41-го тижня, там на 12,3%. Мабуть, цьому сприяли і погодні умови. Ну, а відповідно ще ми говоримо те, що багато людей мають гострі респіраторні вірусні інфекції і не звертаються за медичною допомогою, тому вони не є обліковані, тому ми маємо таку картину. І у нас захворюваність така носить неепідемічний характер, тобто вона характерна для даного періоду року. Зареєструються тільки гострі респіраторні вірусні інфекції. Звичайно, що серед них найбільше це серед дитячого населення, 65% хворіють дітки, там 35% школярі. Говоримо про те, що навіть кількість госпіталізованих, вона досить така, в межах 3-4% від захворілих, вони є госпіталізовані. Тобто ми говоримо про те, що сезон розпочався, але він ще не набув тої масштабності, яку ми зазвичай вже маємо десь в листопаді місяці. Ну і, мабуть, враховуючи зміну погодних умов, ми все ж таки його будемо очікувати, і, відповідно, ситуація буде мінятися. На сьогоднішній день проводяться в нас вже профілактичні щеплення проти грипу. Тобто впродовж уже 3 тижнів в нас активно щеплюються люди. Звичайно, я володію даними стосовно лише минулого тижня, це 161 особа, але бачачи вже частину сьогоднішньої інформації, можу сказати, що вже трошечки активніше люди щеплюються, і відповідно щеплення, звичайно, будуть, і буде їх трошечки більше. На сьогоднішній день в області є дві вакцини, це ваксігрип і джусіфлю, які можна використовувати для профілактики грипу. Вакцини, скажімо так, десь, може, і є наявні в аптечній мережі, але зазвичай аптечна мережа працює по замовленню. Тобто, коли люди звертаються,
Відповідно, за день, за два ця вакцина вже може бути. І, відповідно, цю вакцину при дотриманні холодового ланцюгу, це при температурі плюс 2, плюс 8 градусів, можна забрати з аптеки і доставити до кабінету пункту щеплень, де вам проведуть щеплення. Ми розуміємо, що є вакцинування обов'язкові і не обов'язкові. А от вакцинування щодо грипу, до якої категорії відноситься? Рекомендовані щеплення. Це щеплення рекомендовані, записані так і в календарі щеплень. Тобто вони придбати можна вакцину за власні кошти громадян, за кошти організації установ, підприємств. І вона не поставляється в області як вакцина за державні бюджети. Тобто вона не є, не є обов'язкова. Тому і щепленню підлягає не все населення, а є просто певні групи ризику. Що стосується цих груп ризику, в основному це є дитяче населення до 5 років, відповідно вагітні жінки в групі ризику, особи старші 65 років, особи, які мають хронічні захворювання, медичні працівники і також особи, які перебувають в закритих закладах, а також є величезна група людей, які весь час контактують, це і, наприклад, ті транспортники, відповідно, люди, які працюють в таких організаціях, установах, де є велике накопичення людей. Це і, скажімо так, і торгова мережа, де за день може пройти величезна кількість людей. Оці люди мали би бути захищені в силу певних обставин. Тобто ми розуміємо, що цю вакцину потрібно самостійно придбати за власний кошт. Ну, якщо це є в нас такі свідомі громадяни, які щорічно думають і дбають про своє здоров'я, відповідно, вони проводять такі щеплення. Є певні організації, які закупляють, от я знаю, що є вже інформація, що Бортнеце України у нас закупили вакцину і прищепили вже там в межах 77 осіб. Яка вартість вакцини? Ну, вартість – це в межах десь близько 300 гривень. Тобто орієнтовно, мабуть, одна вакцина дешевша, друга дорожча. Але ну, це просто вакцини, вони є безпечні, вони перевірені, тобто вони поступили в Україну, прийшли свій переконтроль, і, відповідно, вони є дозволені таким чином для використання і проведення профілактичних щеплень. Зараз пропоную переглянути сюжет наших колег з Луцька. Ліквідатор аварії на ЧАЕС Адам Ковридюк прийшов до поліклініки зробити щеплення від грипу. Разом із медсестрою забирає вакцину з аптеки. Каже, щепитися дешевше, ніж потім лікуватися. Я пройшли рік вакцинувався, і я ні разу не болів. Цілий рік пройшло, а як я не приймав вакцини, не проходило ні одного року, щоб я не болів. Ото по два, по три, по чотири рази. І я по 2000 більш викидав. Адаму Ковридюку зробили 4-компонентне щеплення від грипу. Півгодинки зачекайте в коридорі. Добре. Завідувачка 3-ї амбулаторії загальної практики сімейної медицини Тетяна Кравчук каже, що в жовтні-листопаді – найкращий період, щоб вакцинуватися від грипу, поки немає спалаху захворюваності. Є групи ризику – це люди, які працюють в колективі, це йдуть вчителі, це йдуть медичні працівники, це люди, які працюють в державних установах, коли йде велике скупчення людей. Практично кожен десятий хоче вакцинуватися від грипу, але ми би хотіли, щоб цей відсоток був більший. Заступниця директора Волинського лабораторного центру Лариса Дудковська розповіла, що цього епідсезону в Україні очікують 4 штами вірусу грипу. Це Канзас, Брізбен, Колорадо і Пхукет. Новими для України є Канзас і Брізбен. Гострі респіраторні вірусні інфекції, вони, звісно, домінують. Грипу, як правило, буває значно менше. Це одиниці. Так. Тобто зараз ще не було? Ні. Зараз в нас реєструються оці захворювання. На сьогодні показник захворюваності на 33% нижче розрахункового епідпорогу. Людина, яка хоче вакцинуватися від грипу, має бути здоровою і пройти огляд у сімейного лікаря. Після цього вакцину забирають в аптеці у спеціальній термосумці, каже завідувачка аптеки Людмила Марчук. Отут у нас зберігається вакцина, ми дотримуємося певного режиму, має бути від 2 до 8 градусів.
Якщо їм лікар дає добро, тоді вони виписують рецепт. Без рецепту ми не відпустимо. І тоді приходять до нас готовим контейнером із рецептом, і там вказано кількість доз. Нині в аптечну мережу державного виробничо-торгового підприємства «Волиньфармпостач» надійшло близько 2000 доз щеплень від грипу, говорить його керівник Михайло Півнюк. Це 3- та 4-компонентні вакцини. З його слів, вони дорожчі на 5-10%, ніж торік. Коли людина замовляє, значить, ось варіантів такому, да, вона попадає до нас. Значить, на підприємство. Вони проходять повний контроль і далі йде, бачите, навіть контейнера, ті, які будуть транспортуватися, вони стоять на холодженні для того, щоб вони витримували і відповідно тримали параметри. Джесіфлю трьохкомпонентна вакцина, вакцина ваксигріп розщеплена. Це інактивована вакцина, щоб ви це розуміли, і вона максимально безпечна. Да, вона доволі лабільна до холодового ланцюга. Тому такі от процедури, ну, це є стандартна норма для імунобіологічних препаратів. Вакцинації від грипу немає в календарі обов'язкових щеплень. Її роблять за бажанням пацієнта і за його гроші. От ми почули в сюжеті, що планується 4 штами грипу, 2 з них є новими. В порівнянні з цими штамами, які були минулого року, чи несуть вони більшу небезпеку? Чи навпаки, можливо? Вони можуть нести більшу небезпеку для осіб старше 65 років і для осіб, які мають якісь певні хронічні захворювання. Так, в принципі, ми вже ці штами, вони просто ці штами не були минулого року, але колись ми вже ці штами, вони вже були і вже циркулював такий збудник. Ну, просто декілька років тому він циркулював на нашій території і, відповідно, частина людей може мати вже якийсь певний імунітет. Але все рівно ми говоримо про те, що є маса людей, які просто зобов'язані щепитися, тому що ми завжди кажемо, що не так страшне захворювання, як страшні ускладнення. І щорічно, як ми бачимо, навіть в минулому році не було такого поширення і в нас на території області, але тим не менше, у нас не було летальних випадків, але взагалі в цілому по Україні ми чули, що було ряд летальних випадків, навіть, скажімо такі, і люди молодого віку, у межах 40-50 років, вони також пострадали, тобто як результат було ускладнення, це летальний наслідок. Чи зараз цей період буде ефективно щепитися проти грипу? Звичайно, така ж ситуація і у нас щодо захворюваності на гострі респіраторні. Наш показник є менше епідемічного порогу, також в межах 34%. Відповідно, немає грипу ГРВІ, знаходиться на неепідемічному рівні. Тобто, якраз в такий період дуже добре щепитися для того, щоб все ж таки після щеплення треба 14 днів для того, щоб все ж таки створився той імунітет після введеного імунобіологічного препарату. Тому ми і закликаємо людей щепитися, скажімо, той період до підвищення захворюваності. Хоча, коли в нас були високі скачки підйому захворюваності, все рівно є таке питання, що можна щепитися і в той період. Але це вже, знаєте, якби такий період, що треба також дивитися на стан здоров'я людини. Як вона себе почуває, тому що не можна щеплюватися, коли є підвищена температура більше там 38 градусів, не можна щеплюватися, коли є загострення тих певних хронічних захворювань. Тобто для того, щоб людина щепилася, перш за все, вона обов'язково має звернутися до свого сімейного лікаря, який має її оглянути, оцінити стан її і дати дозвіл на проведення щеплень. Скільки часу діє цей імунітет? 6-9 місяців стосовно грипу, враховуючи те, що кожного року змінюється циркуляція збудників на території Північної півкулі. Про це нас інформує Всесвітня організація охорони здоров'я і, відповідно, вакцини щорічно, які є, то в них входять якраз безпосередньо ці актуальні штами, які мають циркулювати. Тому, враховуючи те, що є мутація, що є зміна тих штамів, щеплення потрібно проводити щорічно. Але якщо вже цієї осені людина перехворіла грипом, чи в неї з'явився імунітет, чи все ж таки потрібно вакцинуватись?
В неї з'явився імунітет до того збудника грипу, яким вона перехворіла. Але вона могла перехворіти одним із них. Але так як у нас планується циркуляція 4 збудників, тому до інших вона не захищена. І відповідно, захворівши на один із них, вона не має захисту до інших збудників. Тому щеплюватися, звичайно, потрібно. Ну, це повинна вирішувати. Ми стосовно щеплень проти грипу не говоримо про колективний імунітет, бо колективний імунітет – це коли щеплення, щеплено 95% населення. У даній ситуації ми говоримо про індивідуальний імунітет. Тобто, стосовно людей, це кожна людина сама для себе має вирішити, буду я щеплюватися чи не буду я щеплюватися. Я знаю багато і наших колег, і багато людей, які щеплюються щорічно, і вони дуже від цього задоволені, тому що вони не хворіють. Треба нагадати людям, що щеплюємося ми від грипу. Але крім грипу, в нас відмічається циркуляція дуже багатьох гострих респіраторних вірусних інфекцій, які мають, скажімо, схожу клінічну картину, але вони легше проходять, може швидше проходять. І вакцина не захищає від цих гострих респіраторних. Вона діє і впливає тільки на, тобто захищає від вірусів грипу. Тому що гострі респіраторні, вони дійсно вони проходять легше, може клінічна картина бути така сама, але симптоми можуть бути схожі, тобто вона набагато легше просто протікає. А за грип ми просто переживаємо, тому що люди, які мають якісь хронічні захворювання, ці захворювання можуть ускладнюватися, і дуже в багатьох випадках наступає просто летальний кінець. На жаль, наша програма завершується. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадую, що у нашій студії Марія Павєлєва, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного центру МОЗ України. Бережіть себе. До побачення.